Коли від Сейму лунали там певні больові точки, як е, влучно сказав пан Тарас, я хотів би сказати, що е, саме парламент України значно знизив е, ступінь напруженості, проявив мудрість і майже невілював е, сільне порозуміння і е, не дав розгорітися ну, старим, е, скажімо так, е, скандалам. І більше того, якщо е, зараз намагаються росіяни вкидувати в інформаційний простір, що нібито між Україною і Польщею пробігла чорна кішка, і ми тепер маємо погіршені відносини. Це не є правда, ми розуміємо важливість наших відносин, і ми є мудрішими за російські спецслужби, які всіляко намагаються спотворити. Давайте дивитись, як розгортаються події. Спочатку пам'ятники тепер перейшли на обстріли. Будемо очікувати і подальших спроб Російської Федерації. Переходячи на персоналі, спонукати їх до якихось різких і гострих заяв, використовуючи непорозуміння, ми повинні це розуміти, що Російська Федерація веде війну проти України не тільки по лінії розмежування, а й в інформаційному просторі. І тут вони набагато більш успішніші, Я ніж на лінії фронту. А саме Російська Федерація робить всі ці справи, аби посварити наші народи. Тому що вчора. Пранкер з Росії намагався подзвонити президенту Польщі і на цій темі загострити відносини, не розуміючи про те, що вони вже мали розмову, наші президенти, і вони підтримують зв'язок. Тобто навіть це є ницістю Російської Федерації і порушенням взагалі дипломатичної. Тичних відносин і намагання, скажімо, спотворити вже на рівні вищих посадових осіб Знаєте, дуже що загрозливо. Дуже важливим є розуміння того, що ми насправді зараз підтримуємо на рівні парламентів. Я якраз є членом україно-польської асамблеї, і наші стосунки зараз є дуже тісними, і ми маємо повний зв'язок. І на рівні відносин ми якраз і розв'язуємо всі ті питання, які виникають. У відносинах наших країн. І саме зараз, поки ми зараз в ефірі, наша група україна польща зараз знаходиться в Польщі і вони опрацьовують в тому разі всі питання. І якраз те, що було започатковане ще з тих років, зараз успішно підтримується, реалізовується і вдосконалюється. Тобто наші відносини є на дуже короткому зв'язку, і всі питання є такими, що. Звертають Політично, увагу парламенту політичну України політичну і сейму розказуєте. польського. Якщо ми не будемо розуміти, що головний ворог є Російська Федерація, яка прийшла на нашу землю, окупувала її, вбиває українців, носить розбрат, сварить українців, сварить українців серед самих себе, серед українців і Польщу намагається розсварити. Якщо ми цього не будемо розуміти, ми будемо дуже легкою, на жаль, здобичу саме для росіян, які мріють. Знищити Україну як державу.